Российская армия вцепилась в Бахмут и населенные пункты на подступах к нему еще в июле прошлого года. С декабря 22-го город стал главной целью Пригожина и его вагнеровцев. Хотя, по оценкам всех военных аналитиков, захват Бахмута не дает Кремлю никаких тактических преимуществ. Но, тем не менее, российское командование опять стягивает на этот участок фронта новые резервы. Как сообщил командующий сухопутными войсками Украины Александр Сырский, в последние несколько дней российские войска значительно усилили свою группировку под Бахмутом и перешли от оборонительных действий к более активным. Подробности далее в этом видео. Насколько точно увеличена российская группировка, генерал Сырский не уточнил, но если анализировать данные из открытых источников, то примерные цифры назвать можно. Якщо враховувати, то на Авдіївський напрямок вони там підтягнули вже біля 3 армій, тобто це мінімум 30 тисяч війська додаткового. На Бахмутянський напрямок це десь приблизно така сама цифра. Додатку до тих 160 тисяч, які там уже були. Тобто вони намагаються зараз з усіх стратегічних резервів, всіх наявних резервів, яких вони є, підтягнути війська, власне, на ці два напрямки. Ну, три, бо, кажу, Лиманокуп'янський, Бахмутянський і Авдіївський. Їх просто тут не варто розглядати як кожний окремо, а як цілому. Цілий комплекс заходів російської армії на цих напрямках. Російський генштаб кидає на це направлення всіх, кого тільки можна, починає від контрактників і закінчує заключеними. Національний состав теж весьма разношерстний. От відео з фронту за 31 октября від одного из российских Z-каналов. У них там, видите ли, внеплановый концерт. Солирует якут, из инструментов балалайка и абхазская трещотка. У нас нету с собой ложек, но я из Абхазии Паше привез подарок от дяди Вася Руха. Это специальные такие абхазские трещотки из самшита. Глупо ж спрашивать, что эти люди с балалайками и трещотками забыли на украинском Донбассе. Может, в федерации просто позакрывали все концертные площадки, и им больше негде самовыражаться? Выйду, выйду в рожь высокую, там до ночки погожу. Где-то под Бахмутом обещают снова появиться и оставшиеся в живых вагнеровцы. Правда, теперь уже в составе кадыровского Ахмата. Об этом сообщил сам Кадыров у себя в телеграм-канале. Прием 170 бойцов, бывших подопечных убитого Пригожина, он назвал самым массовым пополнением личного состава батальона. Если судить по военным сводкам, то позиционные бои сейчас идут на северо-западе от Бахмута, возле Берховки, Васюковки и Орехово-Васильевки. На южных флангах усиливать свои атаки российскому командованию неким. На нашому відрізку, це південь від Бахмута, поки що накопичення чи якось активізацію ворога, чи збільшення піхоти ми не бачимо. Артилерія в них працює також, як зазвичай, інтенсивності ми не бачимо. Чому їх цікавить цей напрямок? Ну, ми ж декілька тижнів тому сили оборони на декількох ділянках, відрізках від Бахмута вже перейшли на залізничну колію, яка йде від півдня, якраз проходить через Кліщівку, Андріївку і далі йде. Тому ми закріпили на деяких відрізках закріпилися за залізницею і намагаємось сили оборони рухатися у бік дороги, яка з'єднує Бахмут з Горлівкою. Но это только по карте. До этой дороги рукой подать. На самом деле силам обороны Украины каждый метр дается огромной ценой. У нас есть завдання. Ми закріпилися, і потрібно для того, щоб вийти на дорогу, ну, дорога, яка з'єднує, потрібно пройти відстань, а відстань – це треба відпрацювати і знайти ворога, знищити у кожній посадці. Посадка може бути різна, длина, ширина і різне скупчення. І ці кожні посадки також прикриває ворожа артилерія, тому це достатньо там декілька кілометрів, але знаєте, це може займати дуже великий час. Тому що ворог також він на декількох сторін. Якщо ну він знаходиться з нас декілька сторін і також намагається проводити аеророзвідку для того, щоб вираховувати, коли рухи в нас, для того, щоб бути готовим для того, щоб нам це не дати. Поки Шойгу з Герасимовим удається пускати пиль в глаза Путіну, мол, вони остановили українське наступлення. Но как бы ни размахивали российские генералы все линии фронта, реального-то продвижения их армии нет. Куп'янський напрямок не успіх.
Лиманський напрямок – не успіх, Бахмут – не успіх, Авдіївка – не успіх. Зрозуміло, що це страшенно б'є по іміджу Путіна. І, звичайно, що він дав команду будь-якими силами і засобами атакувати на всіх на східних напрямках для того, щоб показати позитивний результат російської армії або принаймні динаміку нарощення сили, там що росіяни, мовляв, контролюють ситуацію на фронті. І ось зараз, попри все, що вони в свій час втратили наступальний потенціал, потім оборонний, але ось уже, і вони знову, мовляв, відновили наступальний потенціал російської армії. І давайте всі з нами розмовляти, всі домовлятися. Пока российское командование воплощает в жизнь политические, но никак не военно-стратегические задачи, Москва полностью засекретила сведения о своих погибших и раненых. Тем временем, по данным украинского генштаба, российские потери по состоянию на 31 октября превысили 300 тысяч человек. Примерно о таких же цифрах говорят и в разведке США. А что думаете вы? Пишите ваше мнение в комментариях и подписывайтесь на наш телеграм-канал «Новости Донбасса», чтобы первыми узнавать о событиях на востоке Украины.